Найкраще люди знають, як навчати дітей, лікувати людей, відкривати консервні банки, розкривати злочини, керувати автомобілем та державою. З консервними банками все просто, а ось в іншому можна легко наламати дров. Це стосується і управління державою. Світ знає багато бездарних політиків, які своїми діями прирекли країну на животіння. Але й інші, які підняли країни з руїн, а людей вивели з убогості. Один з них – Конрад Герман Йозеф Аденауер, перший федеральний канцлер Федеративної Республіки Німеччини. Вітаю вас! Це програма «Персони століть» і я, Тарас Загородній. Конрад Аденауер був обербургомістром Кельна, головою Прусської державної ради, членом наглядових рад акціонерних компаній, енергетичної та вугільної промисловості та німецького банку. Після приходу нацистів до влади у 33-му році пішов зі своїх постів, оскільки не зміг прийняти гітлерівську ідеологію. Слід зазначити разючу сміливість цього політика, коли в 33-му році Гітлер відвідав Кельн, Аденауер не поїхав зустрічати його в аеропорт, а відправив свого заступника. Заборонив вивішувати на вулицях міста нацистські прапори, а вже два вивішених наказав зняти. Двічі його заарештовували гестапо, як непримиренного супротивника режиму. До активної діяльності повернувся після війни і в 49-му році обраний федеральним канцлером Німеччини, а з 51-го по 55-й роки одночасно був міністром закордонних справ. Аденауер був надзвичайно популярним у народі, старий або хазяїн, таким прізвиськом його нагородили за авторитарний стиль управління, як вольового і енергійного політика, жорсткого і одночасно гнучкого скептика і прагматика. Він говорив, суть політики не в тому, щоб бути правим, а в тому, щоб зберігати правоту. І цього принципу завжди дотримувався. Політика Аденауера на посту канцлера ґрунтувалася на двох китах – соціальній ринковій економіці та новій Німеччині в новій Європі. Аденауер вважав, що зосередження політичної і економічної влади в руках держави небезпечно для свободи особистості. Кожен повинен мати шанс для власного розвитку. Держави відводиться обмежена чисто контролююча функція. Повернути Німеччину в міжнародне співтовариство – це стало головною метою дипломатії першого канцлера ФРН. Аденауер багато зробив, щоб пом'якшити обмеження, введені союзниками щодо Німеччини. Зіграв на протиріччях США і Радянського Союзу. Це сприяло об'єднанню окупаційних зон США, Великобританії та Франції у Федеративну Республіку Німеччини. Країна поступово скидала окупаційні пута і набувала незалежність. У післявоєнний період економічної руйнації Аденауер починає радикальні економічні реформи. Соціальне житло, відносно дешеві будинки і квартири для робітників за бюджетні кошти. Динамічна пенсія і її розмір залежав не тільки від пенсійного внеску, а зростав пропорційно збільшенню ВВП. Соціальне страхування по хворобі та допомога на дітей – все це позитивно сприймалося людьми. Аденауер заохочував заощадження, надаючи податкові пільги вкладникам Ощадкас, підвищуючи відсоткові ставки по внесках та виплачуючи спеціальні державні премії на заощадження. У своїй діяльності він всіляко підтримував промисловців, які забезпечили економічний розвиток Німеччини і давали можливість реалізувати соціальні проекти. Досягнення Аденауера у відновленні промисловості післявоєнної Німеччини пізніше назвали економічним дивом. Канцлер говорив, всі під одним небом живемо, але горизонт всіх різний. І йому вдалося досягти високих горизонтів. Про себе Аденауер говорив, я диктатор, але сильною демократичним нахилом. Саме ця його якість вивела Німеччину на рівень нового економічного та політичного розвитку. Цей політик умів маневрувати, іноді хитрити, наполягати і переконувати, вислуховувати інших, а прийнявши рішення, жорстко вимагати його виконання. Зайнявши пост канцлера у 73 роки, він пробув на ньому 14 років. Добровільно залишив посаду у 63-му році через похилий вік, перебуваючи в зеніті слави політичного та економічного архітектора країни. Голова Бундестагу при Аденауері говорив про нього. За 100 років багатої на події німецької історії, ми вперше є свідками того, коли людина, тривалий час перебуваючи на вершині влади, залишає її. І не в результаті свого політичного банкрутства, а з доброї волі в мирі та злагоді. Це була програма «Персони століть». На все добре!